Цей турнір щорічний. Учасники приїхали з різних міст та сіл Миколаївщини. Тут грають, будуть грати шашки і в шахмати. Жінки окремо, чоловіки окремо. Тут будуть грати в шашки та шахи. Жінки окремо, чоловіки окремо. Значить, на даний час записалося близько 60 учасників шахів та 25 по шашкам. Є гості з-за кордону. Неїє Абдоулія прибув по справах до Миколаєва з Гамбії і зіграє свою першу партію в шашки. Я знав тільки шахи, а в шашки я ніколи не грав. Я не знаю цієї гри. Я до Миколаєва, коли приїхав, я вперше побачив гру в шашки. Ну, трішки хвилююсь, але побачимо, як воно буде, переможу чи програю. Подивлюся. В шашках кожен учасник зіграє по 7 партій. В шахах обмежений час на гру – не більше 15 хвилин. Рівень майстерності гравців – різниця. Тут є люди, які приділили цим іграм роки життя. Я ще з дитинства був шанувальником шахів. Потім грали в шахи. Ну, вважаю, що мені дуже подобається ця гра. Я не вважаю шахи складними. Але якщо сильний суперник, тоді, звісно ж, боротьба цікава. Мені дуже подобаються сильні супротивники, з ними грати цікаво. Майже у всіх учасників турніру – вади слуху. Привід зібратися, жартують люди. Кожен рік я беру участь у змаганнях. Я дуже люблю грати в шашки і беру участь. Цей турнір організовують та присвячують Всесвітньому дню людей з інвалідністю. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.